Глава третя. На другий день після боярських ловів густо тухольського народу роїлася по копні майдані. Гамір йшов по долині. Старці громадські йшли повагами села один за одним і засідали на своїх місцях. Шумно збиралася молодіж і ставала поза ними широким півколесом. І жінки сходилися, хоч не так численно від громадської ради жаден дорослий громадянин муж чи жінка не був виключений. І хоч рішаючи голос мали тільки старці батьки, але при нараді вільно було і молодежі, і жіноцтво подавати свій голос під розвагу старцям. Сонце піднялося уже високо на небі, коли села остатні за всіма надійшли закличники, несучи перед собою тухольське копне знамено. Поява їх викликала загальний шепіт між громадою, а коли вони наблизилися, все втихло. Закличники тричі, поклонившися громаді, вийшли під липу і познімали шапки з голів. Уся громада зробила те саме. Чесна громада, відізвалися закличники, чи воля ваша нині раду держати? Так, так, загула громада. То нехай же Бог помагає, сказали вони, і, піднявши високо вгору копне знамено, стромили його в дірку, продовбану в камені. Це був знак, що рада зачата. Потім устав із свого місця найстарший у зборі Захар Беркот і повільним, але твердим кроком виступив під липу і, доторкнувшися її рукою, наблизився до пливучої з її коріння нори і, припавши на коліна, помазав собі нею очі і уста. Це була звичайна стародавня церемонія, що знаменувала очищення уст і прояснення ока, потрібне при таким важним ділі, як народна нарада. Потім він сів на підвищенім місці, звернений лицем до народу, тобто до східної сторони неба. Захар Беркут це був сивий як голуб звиш, 90-літній старець, найстарший віком у цілій Тухольській громаді, батько вісьмох синів, з яких три сиділи вже разом із ним між старцями, а наймолодший Максим, мов здоровий дубчак, між явориною визначався між усім тухольським пароботством. Високий ростом, поважний поставою, строгий лицем, багатий досвідом життя і знанням людей та обставин Захар Беркрут був правдивим образом тих давніх патріархів, батьків і провідників цілого народу, про яких говорять нам тисячолітні пісні та перекази. Не вважаючи на глибоку старість, Захар Беркут був іще сильний і кремезний. Правда, він не робив уже коло поля, не гонив овецю полонину, ані не ловив звіра в лісових нетрях, та проте працювати він не переставав. Сад, пасіка і ліки це була його робота. Скоро лишень весна завітає в Тухольські гори. Захар Беркут уже в своїм саду копле, чистить, підрізує, щепить і пересаджує. Дивувалися громадяни його знанню в садівництві, тим більше дивувалися, що він не крився з тим знанням, але радо навчав кожного і показував і заохочував. Пасіка його була в лісі, і кожної погідної днини Захар Беркут ходив у свою пасіку, хоч дорога була утяжлива і досить далека. А вже найбільшим добродієм уважали тухальці Захара Беркута за його ліки. Коли, було, настане час між зеленими святами та святом Купайла, Захар Беркот із своїм наймолодшим сином Максимом іде на кілька неділь гори за зіллям і ліками. Але не втім усім покладав Захар Беркут головну вагу свого старечого життя. Життя лиш доти має вартість, говорив він частенько, доки чоловік може помагати іншим. Коли він став для інших тягарем, а хисна не приносить їм ніякого, тоді він уже не чоловік, а завада, тоді він уже і жити не варт. Хорони мене Боже, щоб я коли-небудь мав статися тягарем для інших і їсти ласкавий, хоч і як заслужений хліб. Ті слова то була провідна золота нитка в життю Захара Беркута. Все, що він робив, що говорив, що думав, те робив, говорив і думав він з поглядом на добрі і хосин інших, а поперед усього громади. Громада то був його світ, то була ціль його життя. Але не тільки в самій Тухольщині видний і спасенний був вплив Захара Беркута. Його знали люди на кільканадцять миль довкола по руським і угорським боці. Та й то знали його не лише як чудового лікаря, що лічить рани і всякі болісті, а й не менше, як чудового бесідника та порадника, котрий як заговорить, то немов Бог тобі в серце вступає, а як порадить, чи то одному чоловікові, чи цілій громаді, то хоч цілий майдан старців набери, то й ті вкупі, певно, липшої ради не придумають. Віддавна Захар Беркот прийшов був до такого твердого переконання, що як чоловік сам один серед громади слабий і безрадний, так і одна громада слаба, і що тільки спільне порозуміння і спільне ділання многих сусідніх громад може надати їм силу і може в кожній громаді поокремо зміцнити свобідні порядки громадські. Тож ніколи, працюючи всілякими способами для своєї Тухольщини, Захар не забував і про сусідні громади. Громадська рада села Тухлі зібралася, щоб ухвалити рішення щодо Тугара Вовка. Боярин із дозволу князя Данила на громадських землях побудував собі дім, а згодом, зневажаючи селян, почав захоплювати їхні землі, зганяти з них людей, убувати їхню худобу. Люди вважали дії боярина незаконними, тому вирішили на громадському суді розглянути вчинки Тугара Вовка, відкриваючи раду, Захар Беркот сказав. Погляньте, чесна громада, на те наше копне знамено, котре від п'ятдесятьох літ чує наші слова і бачить наші діла. Чи знаєте ви, що виражають його знаки? Святі і поважні старці, батьки наші зробили його і передали мені його значення. Захара, сказали вони. Колись у хвилі найгрізнішої небезпеки, коли життя наверне супротивну хвилю на громаду і загрозить її порядок, тоді ти відкриєш громаді, що значить це знамено, і заразом відкриєш, що на нім спочиває наше і нашого Духа опікуна благословенство, що відступлення від тої дороги, яку вказуєте знамена, буде найбільшим нещасням для громади, буде початком її. Цілковитого упадку. Захар тих на хвилю, його бесіда зробила велике враження на всіх громадян. Усіх очі звернені були на знамена, що на високій жерці, встромленій у камінь, стояла перед громадою, блискотіло срібною оковою на своїх кільцях і повівала кармазиновою хороговкою, немов переливалась живою кров'ю. Я досі не говорив вам про це нічого, говорив Захар далі, бо часи були спокійні, але сьогодні пора це зробити. Глядіть на нього, на все знамена наше, з одного здорового пня вироблений весь той суцільний ланцюг, сильний і, немов замкнутий у собі, а прицінь свобідний в кожнім поєдинчим колісті, готовий прийняти всякі зв'язки. Цей ланцюг то наш руський рід, такий, який вийшов з рук добрих творчих духів. Кожне кільце в тім ланцюзі то одна громада, нерозривна самої природи, зв'язана з усіма іншими, а проте свобідна сама в собі, немов замкнена сама в собі, живе своїм власним життям і вдоволяє свої потреби. Тільки одна суцільність і свобода кожної поодинокої громади робить усю цілість суцільною і свобідною. Нехай тільки одно колісце трісне, розпадеться само в собі, то й цілий ланцюг розпадеться, одноцілий його зв'язок розірветься. Отак От і упадок вольних громадських порядків у одній громаді стає раною, котра приносить не духу, а то і заразу для цілого тіла нашої Святої Русі, горе громаді, котра добровільно станеться тою раною, котра не ужиє всіх сил і способів, щоб одержати себе при здоров'ю, ліпше б було такій громаді щезнути з лиця земли, запастися в безодню. Гляньте ще раз на все зна мене: кожне колісце його ланцюга сковано блискучими срібними оковами в гарні озори, окови ті не обтяжують колісця, а додають йому оздоби і тривкості. Так само кожна громада має свої дорогоцінні установи і порядки, породжені потребами, упорядковані розумом мудрих батьків наших. Порядки ті святі, але не для того що давні, що батьками нашими улагоджені, тільки для того, щоб свобідні, що не в'яжуть нікого доброго в добрім діланню, а в'яжуть лише злого, що хотів би шкодити громаді. Порядки ті не в'яжуть і громаду, а тільки додають їй сили і власти для охорони всього, що добре і хосенне, а для знищення всього, що зле і шкідне. Коли б не ті срібні окови, дерев'яні обручки легко могли би потріскатися, і вся одноцілісність ланцюга пропала би, так само, якби не наші святі громадські установи, то й уся громада пропала би. Уважайте, ж, чесна громада, злодійські руки простягаються, щоб обдерті ті срібні окови з нашого колісся, щоб ослабити і ногами потаптати наш громадський лад, при якій нам так добре жилося. Ні, ми, не попустимо їм того, крикнула разом однодушна громада. Станемо в обороні своєї свободи, хоч би прийшлося нам і останню краплю крові пролити. Добре, діти, сказав зворушений Захар Беркот, так воно і треба. Вірте мені, це дух наш великого Сторожа проріки з вас. Ви його силою вгадали значення тої хоругви, що повіває на нашому знамені. Чому вона червона, бо значить кров до останньої краплі крові повинна боронити громада своєї свободи, свого святого ладу. І вірте мені, недалеко та хвиля, котра справді запотребує від нас крови. Будьмо готові її пролити в своїй обороні. У цей час до громади під'їхав Тугар Вовк зі своїми слугами. З тухольцями він поводив себе зухвало і зверхньо, боярин сказав, що він раб князя Данила і виконує його накази, що перебуває в Тухлі закона, бо має грамоту, якою йому даровано право бути тут господарем. На це Захар Беркот йому відповів. А прицінь наскривдив отою самою грамотою, котрою ти так хвалишся. Бо зважай, лишень, чи не скривдив би я тебе, якби без твоєї волі зняв із тебе отой блискучий панцир і дав його моєму синові, а таке саме діло зробив твій князь із нами. Що для тебе панцир, то для нас земля і ліс. Від віків ми вживали її і берегли, як ока в голові. А тут нараз приходиш ти в імені свого князя і кажеш: «се моє. Мій князь дав мені в нагороду за мої великі заслуги, і проганяєш наших пастухів, убиваєш нашого лісничого на нашій власній землі. Скажи ж, чи можемо ми уважати твого князя справедливим чоловіком? Ти помилився, старче, сказав тугар Вовк. Усі ми власність князя, зі всім, що маємо, з худобою і з землею. Князь один вільний, а ми його невільники, його ласка то наша воля. Він може зробити з нами, що хоче. Мов удар обуха в тім'я, так оглушили ті слова Захара Беркута. Він похилив свою сиву голову додолу і довгу хвилю мовчав, не знаючи, що сказати. Мертвецькі понура мовчала і уся громада. В кінці Захар устав, лице його ясніло, він підніс руки догори до сонця. Сонце приясне», – сказав він, ти благотворне, вольне світило, не слухай тих огидних слів, які осмілився цей чоловік сказати перед Твоїм ліцем. Не слухай їх, забудь, що вони сказані були на нашій досі і помислом таким неоскверненій землі, і не карай нас за них. Бо безкарного ти не пропустиш їх, то знаю. І коли там у Галичині довкола князя наплодилось багато таких людей, то ти зітри їх з лиця землі, але Закару не погуби разом із ними всього нашого народу. Потім Захар успокоївся, сів і знову звернувся до боярина. відцем і опікуном ми вважаємо твого князя. Але карою Божою зісланою на нас за гріхи наші, від якої мусимо відкуповуватися щорічними данинами. Чим менше ми про нього знаємо, а Він про нас, тим ліпше для нас, і коби вся наша Русь могла позбутися сьогодні його з усіма його ватагами, то певно, була б щаслива і велика. З дивним чуттям у серці слухав Тугар Вовк тих гарячих слів старого бесідника. Щось, хоч вихований при княжім дворі і зіпсований гнілю та підлотою, він усе-таки був рицар, вояк, чоловік, і мусив відчути серцем хоч крихту того чуття, яке так сильно порушувало серце Захара Беркута. А при тім же він далеко, не по щирій совісті, виповідав. Уперед свої слова про необмежену власть князя. Його душа і сама і не раз бунтувалася проти тої власті, а тут він тільки хотів заслонити показам на княжу власть свої власні забаги такої ж власті. Не дивно, що слова Захара Беркута запали йому глибше в душу, ніж він сам того бажав. Він перший раз зі щирим подивом глянув на нього, але заразом і жаль йому зробилося того велетня якого упадок, по його думці, був близьким і неминучим. Від Захара Беркута, Тугар Вовк дізнався, що в Карпати насувається грізне військо монгола татар. Захар Беркут сказав, що карпатські громади не можуть допомогти собі, бо вони обдерті та обесилені князями та боярами, які не дозволяють мати своє оруж'я, ані вправлятися в робленню ним. От і бачиш, боярине, що це значить? Єдинити силу народа в одних руках. Щоб з'єдинити в одних руках силу народа, треба ослабити силу народа. Щоб одному надати велику власть над народом, треба кожній громаді відібрати її свободу. Треба розбити громадські зв'язки, обезоружити громадські руки, а тоді всяким монголам одверта дорога в нашу країну. Захар Беркут пропонує Тугарові Вовку стати членом. Тухольської громади і дотримувати її законів, боярин відмовляється, бо він є воєвода, стоїть вище за громаду, тому громада повинна його слухатися. Тугар Вов згадав про свої бойові заслуги під час кровопролитних міжособних воєн і про участь у битві на річці Калці проти монгола татар. Коли Мичко вояк, який брав участь у тій битві, хотів свідчити, щоб боярин був зрадником, Тугар Вовк його вбив, не давши доказати слова. Обурена громада вирішила прогнати боярина з Тухлі і розібрати його дім, щоб навіть згадки про нього не лишилося.